Шановні друзі, дуже дякую вам за сьогоднішню акцію підтримки. Для нас дійсно важливо сьогодні у всьому світі провести такий флешмоб, який показує, що українці у всьому світі єдині на підтримку миру і стабільності в нашій державі. Туреччина – дружня для нас країна. Ви знаєте, минулого тижня був візит президента Ердогана до України. Це був такий вияв підтримки і солідарності. Угоди і документи, які підписані, вони покликані, щоб зміцнити наші відносини і зміцнити наші країни. Тому сьогодні разом давайте подякуємо Туреччині за цей знак солідарності і висловимо солідарність з Україною в дуже непростий час. Дійсно, ситуація трохи загострюється. На морі починаються військово-морські навчання, на кордонах починається рух російських військ. Деякі іноземні ЗМІ починають говорити про дати. Звичайно, паніки немає, але ми повинні бути готові до найгіршого сценарію, розуміючи, що ми будемо захищатися. Тому навіть слова підтримки, навіть листочок «Я підтримую Україну», він в даному випадку як синергія допомагає Україні триматися разом, допомагає відчувати себе не наодинці. І я вам дуже дякую за такий підхід і за такий високий вияв мужності і солідарності з Україною. Ми також вирішили зібратися сьогодні і підтримати нашу державу, нашу батьківщину, разом висловити слова вдячності, слова підтримки. Зібралися з нашими друзями з України на знак підтримки. Кримсько-татарський прапор сьогодні серед інших. Крим – частина України, яка у 2014 році була окупована Росією. Нині російські війська зосереджені біля кордонів України, що загрожує окупацію нових територій. Ми висловлюємо свою підтримку Україні, закликаємо весь світ до підтримки. Дякую, Туреччина, за підтримку. Єднаємося, бо ми разом, ми сила. Коли ми єдині, ми непереможні. Підтримуємо Україну зараз. Україна нин янин дакал. Україна нин янин дакал. З Україною разом. З Україною разом. Де Анкара, Істанбул, Ізмір, Анталія, Самсун, Бурса, Адана, Мерсін, Конія, Бодрум, Мармаріс, Кушадаси, Баш... 18 спілок по всій Туреччині долучилися до акції з підтримки України, аби продемонструвати свою солідарність та висловитися проти дій Росії, що загрожують Україні. Ми висловлюємо свою вдячність Туреччині за підтримку України. Неця доля, згинуть наші боженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторі.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в краю своєму, під небесами радість і мир ти дарував. За підтримку суверенітету України, це дуже важливий момент для нас, тому що війни не має бути взагалі у всьому світі. Я з Молдови, підтримую тобі Україну. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!